Роменська центральна районна лікарня відкрила капітально відремонтоване інфекційне відділення. Запустили в роботу кисневу станцію, оновили рентгеноопераційний блок, для якого було придбано нове високотехнологічне операційне обладнання. В урочистостях взяли участь заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко, начальник обласного управління охорони здоров'я Анатолій Котляр, голова Роменської райдержадміністрації Денис Ващенко та міський голова Ромен Олег Стогні. Роменська центральна районна лікарня – опорний заклад охорони здоров'я Роменщини, яка обслуговує більше 120 тисяч мешканців району. За час роботи головним лікарем закладу Валентини Гуньковою, а це понад 20 років, в районній лікарні щороку щось ремонтують, відкривають, створюють, оновлюють та докуповують високотехнологічне обладнання, і це вже стало доброю традицією. Сьогодні в нас ціла низка таких об'єктів, які нам вдалося зробити. Перший об'єкт – це було відкриття рентгенологічної операційної з відповідним надсучасним обладнанням. Ми придбали це дугу, так звану, електронно-оптичний перетворювач, виробник Італія, європейський виробник. І повністю зробили ремонт цієї операційної і з відповідним оснащенням, починаючи з цього обладнання, прозорий стіл і відповідні всі комунікації, нові кондиціонування, все на надсучасному рівні. Ті спеціалісти, які приїздили устатковувати обладнання, говорили про те, що такої операційної навіть в Києві рідкість. Щоденно лікарі Роменської центральної районної лікарні приймають близько 2 тисяч пацієнтів. У 2022 році між НСЗУ та Роменською райлікарнею було підписано договір про медичне обслуговування населення за програмою державних фінансових гарантій на 22 пакети медичних послуг. У період ковідної пандемії медичний заклад одним із перших почав приймати хворих на коронавірусну інфекцію, де надважливим чинником в лікуванні є своєчасне забезпечення киснем. А для цього лікарня повинна мати свою кисневу станцію. І тепер вона є. Ми отримали Оксівітал 550 по державній поставці, більше 4 мільйони 750 тисяч, і відповідно провели роботи, загальнобудівельні роботи, провели електромережі, все устаткування, підземні газопроводи до двох корпусів. І ще завели для забезпечення киснем ліжка і, відповідно, пацієнта ще 50 точок цих кисневого забезпечення. Киснева станція тепер буде забезпечувати потреби не лише інфекційного відділення, а й земського корпусу лікарні, де лікуються тяжкохворі з дихальною недостатністю та потребують високоточної кисневої терапії. Слідуючий об'єкт, над яким працювали майже 2 роки, це інфекційне відділення. Інфекція нікуди не дінеться, інфекція залишиться, і тому в нас є пакет готовності до інфекційних захворювань. Відповідно, нам цю послугу оплачують, і ми повинні бути готові як до надзвичайної ситуації, такої, який був ковід. І, відповідно, інфекції не складуть своєї зброї і будуть ще досить довго потрібно і відповідне оснащення, і відповідна готовність персоналу. Тому ми відкрили після капітального ремонту, досить серйозного ремонту, і серйозний об'єкт був в плані будівельних робіт, тому що практично від цього відділення залишались тільки зовнішні сіли. Всі внутрішні роботи, всі проведені з нуля, будемо так говорити. І тепер ми маємо 15 фактично боксованих ліжок, ліжка, які повністю забезпечені всіми гігієнічними умовами. Ви б це побачили, і пацієнту не треба виходити в коридор для того, щоб відповідно лікуватись на цьому ліжку. Високо оцінила роботу всього колективу та головного лікаря Роменської центральної районної лікарні заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко. Дуже приємно знову ж таки бути тут в черговий раз в місті Ромни, в лікарні, яку я вважаю одна є з найкращих у нас в області, і це завдяки вам. Завдяки колективу Валентини Васильівни, її мудрому і такому хазяйновитому керівництву, тому що, на мою особисту думку, Валентина Васильівна в нас є таким зразком
сучасного керівника саме медичних закладів, які останні роки у нас зазнають дуже багато трансформацій, перебудов, але їй вдалося втримати заклад, їй вдалося його забезпечити необхідними кадровими потенціалом, забезпечити в складних, надзвичайно складних умовах і реконструкцію, і впровадження новітніх технологій, і новітніх практик. Тому я вважаю, що саме завдяки Валентині Василівні, вас як колективу, на сьогодні місто Рамний, Роменський район, має один з найкращих закладів в нашій області. І саме тому, саме ця лікарня, центральна районна лікарня, у нас розглядається як кластерний заклад для всього Роменського району. Звичайно, це буде вимагати додаткових зусиль, додаткових фінансових ресурсів із державного бюджету, із місцевого бюджету. Я впевнена, що міський голова нас підтримає і буде допомагати фінансово також в подальшому розвитку закладів. Але я маю 100% впевненість, що ви з цим завданням впораєтесь, Валентина Васильівна. Звичайно, з вашим колективом. Да. І ця лікарня і надалі буде залишатися зразковою. Я дуже дякую вам, дякую колективу за те, що дійсно, незважаючи на досить складні умови, на військовий час вдалося реалізувати той комплексний, досить таки амбітний проєкт, який був розпочатий, і ми сьогодні зможемо побачити результати цього проєкту. Я впевнена, що це буде найвищого гатунку реалізація проєкту. І саме головне, що ви як колектив, щоб мешканці міста Рамни, Роменського району на практиці відчують, що дійсно цей проєкт спрямований на допомогу саме мешканцям міста і району. І я думаю, що не тільки району, а й з усієї області до вас захочуть приїхати і скористатися тими класними послугами, які на сьогодні буде надавати лікарня. Відкриття оновленого інфекційного відділення кисневої станції та рентгенопераційної в Роменській районній лікарні стало черговим кроком закладу до стандартів європейської медицини та покращення якості медичних послуг задля порятунку життя і здоров'я людей.